тіло виявилося пів мешканка лікаря. Тіло було посеред кімнати, тут же була рушниця, рушниця марки Сімсон, офіційно зареєстрована і дозвіл діяв до 2017 року. Офіційна причина смерті – це кульове поранення у грудну клітину. Про причини також говорити зарано, серед причин називають професійну діяльність, тобто лікар чомусь вважав, що перестав розвиватися професійно, він замкнувся в собі, як свідчить його співмешканка. Інша причина, у місті подейкують, що Володимир Горлюк був повеликовно хворий. З ним прийшли попрощатися дуже багато людей, мабуть, близько тисячі, причому не тільки з Шепетівки, а ще й з В'ясновського, Славутського, Полонського районів. Лікар був на гарному рахунку, він вважався одним з кращих, не тільки в районі, а й взагалі в області.